Житло у Кіптяві та згорілі речі. У Черкаському районі палав двоповерховий житловий будинок. Про це рятувальників повідомили сусіди, що побачили полум'я та густий дим. До приїзду надзвичайних служб пожежа повністю охопила кухню. Дві команди фахівців майже 4 години вправлялися із вогнем. У результаті господарі домогосподарства лишилися без домашніх речей та перекриття будинку. Власне, саме житло чи не повністю обгоріло всередині. Прес-служба ДСНС повідомляє, за попередніми даними, причиною пожежі стала банальна необережність при використанні електричних приладів.